Вирубувати дерева у заповідних зонах зась, навіть якщо вони хворі чи дуплясті. Уряд заборонив санітарні рубки на частині природоохоронних територій. Пояснюють, що таке рішення сприятиме проходженню на цих землях природних процесів, не пов'язаних з втручанням людини. Управління екології та природних ресурсів вже підрахували, який відсоток лісів Івано-Франківщини підпадає під новацію. Це стосується площ, які знаходяться в 5 національних природних парках та заповіднику, приблизно 20% від загальної території цих об'єктів природно-заповідного фонду. А також є 197 урочищ, в яких різки будуть повністю 100% не будуть проводитися. Це є обов'язково до виконання. Щоправда, фахівці з лісового господарства поки що не беруться однозначно визначити, чи позитивною буде така заборона. Погоджуються, що в лісі повинні залишатися дуплясті та повалені дерева як середовище для рідкісних звірів та зникаючих видів. Водночас існують і загрози. Старі дерева хворіють, всихають і не виконують захисних функцій, а ще можуть легко загорітися. Тому тотальна заборона санітарних рубок має і негативні аспекти. Періодично в лісах Європи та взагалі в світі проходять катастрофічні вітровали. І от на якійсь площі, а ця площа може бути в природозаповідному фонді, ліс може бути вивалений вщент. У нас були такі смерчі, які вивалювали сотні гектарів, навіть тисячі гектарів за буквально там півдоби. І цей ліс буде лежати. На ньому будуть розплоджуватися короїди, вони будуть розлітатися на здорові ліси. А ця заборона не дасть можливості нічого зробити з тими поваленими, абсолютно знищеними насадженнями. Між тим, фахівці кажуть, досі господарські заходи у заповідних зонах і так не були багаточисельними. Адже перед проведенням санітарної рубки на природоохоронній території проводилося обов'язкове наукове обґрунтування, обстеження і видавалися відповідні дозволи. А от чи захистить дана заборона заповідні ліси від порушників, наразі невідомо. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.